Українське радіо. Перевіряємо, повідомляємо. Я Наталія Сумська, акторка Національного театру імені Івана Франка, місто Київ. Нині проти варварів, що зазіхають на нашу країну, протистоїть найпатріотичніше, наймогутніше воїнство світла і справедливості – Збройні сили України. Я щиро бажаю вам перемоги. Дай Боже вам сили, відваги і захисту. Обнімаю вас кожного. Важливо знати. Екстрена валіза. У багатьох надзвичайних ситуаціях у пригоді стає екстрена валіза. Цей термін з'явився ще під час Корейської війни, коли американським військовим потрібно було швидко змінювати дислокацію. Спеціально для них створили комплекти необхідних речей, складених у спеціальні рюкзаки з міцної тканини. Відтоді екстрена валіза перетворилася на цивільний предмет готовності до надзвичайних ситуацій, який повинен бути у кожного, а особливо у жителя неспокійного регіону. Екстрена валіза повинна містити найнеобхідніші речі, які знадобляться у разі евакуації або переходу в безпечніший район. В ідеалі це має бути